Понад 400 кілограмів бурштину українець намагався провести у Польщу. Його затримали у пункті пропуску Дорогуськ, уже на території сусідньої країни. Партію попередньо оцінило у майже 2 мільйони євро. Янтар був упакований у мішки, що лежали серед іншого легального товару. Водій заперечує спробу контрабанди, каже, нічого не знав про незаконний вантаж. За словами польських митників, це рекордна партія вилученого ними сонячного каменю.